Мукачівські рятувальники ліквідували пожежу на території підприємства. 20 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Свалявській, у приміщенні, в якому переробляють вторинну сировину. Загоряння помітили працівники, які одразу ж і зателефонували за номером 101 і спробували стримати поширення вогню за допомоги вогнегасників. За тривожним викликом до місця події було направлено рятувальників 10-ї і 11-ї державних пожежно-рятувальних частин. Для того, щоб локалізувати займання, їм знадобилося близько півгодини часу і фактично ще декілька хвилин для того, щоб повністю його ліквідувати. Відомо те, що полум'я пошкодило вторинну сировину на площі близько 20 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося зберегти обладнання і всі речі, які знаходилися на безпосередньо в цьому цеху.